Пане прокуратуре, поночь мой господаш знову когось образив в інтернеті і знову пойде за то до в'язання. Бардо мені то тіше, поневаж пан прокуратор є зобов'язаний до заєнчим ще, до заєнчя ще м'єнням сказаного. І мисля, що пан прокуратор беде ще мною добре опікував. Przy okazji też chciałam na niego donieść, bo mnie też obraził. Powiedział do mnie, ty stara kurwo. Naprawdę, mam świadków.